Купівельна спроможність черкащани найбільше викладають із гаманця на купівлю м'ясних продуктів. Напередодні фахівці головного управління статистики підрахували, на харчування одного домогосподарства областяни щомісячно в середньому витрачають 3825 гривень. Зокрема, на м'ясо і м'ясопродукти з цього віддають майже 22%. На 4% менше витрачають на хлібопродукти, на овочі загалом 11%. Також на молочні продукти майже 9,5%. Решта – олія, кондитерські вироби та безалкогольні напої. Найменше витрачають на фрукти та рибу – трохи більше 5%. Поза тим, на харчування однієї черкаської родини нині йде на 20% більше грошей, ніж у третьому кварталі 2017 року.